Вже майже місяць, як у Славуті, поруч із синьо-жовтим прапором майорить червоно-чорний. Ініціювала його встановлення Лілія Джуренко, депутатка Славутської міськради, а від грудня 2017-го і голова міжфракційної групи «Рівні можливості». Каже, питання прапору підняли із другої спроби, і вона стала успішною завдяки атовцям. На початку травня питання червоно-чорного прапора було подано, було підтримано завдяки нашим хлопцям-атовцям. Підтримано вже було більшістю, тому що перша сесія була меншістю, якби, да. Підтримано депутатки нашої міжфракційної групи, теж одноголосно всі прийняли. Пані Лілія – приватний підприємець, займається продажем жіночого одягу. Для неї це перша каденція, у депутатки пішла після Революції Гідності. Рада, що рішення про політичну активність підтримали рідні – чоловік і син. Та ставши обраницею, зрозуміла, багатьох нюансів депутатської роботи просто не знає. Зізнається, семінари і тренінги, організовані Подільським центром «Гендерна рада», дали величезний багаж знань і поштовх до роботи. Нині з колежанками навчаються писати заявки на гранти, щоб залучати кошти до Славутської громади. Вони нас навчають, щоб ми могли із фондів залучати кошти для хворих діток, для навіть фонд якийсь, наприклад, матеріальний тут створити від тих фондів, які нам надає там Великобританія, Швеція, да? Там є інструмент, а ми ним не вміємо користуватися. То це дуже добре, звідти ми навчимось користуватися і нам треба сюди його затягувати. Намагаються це робити попри відносно невелику кількість представниць у міськраді. Нині їх налічують лише 8 із 33 обранців Славути. Та наступні вибори, мабуть, стануть більш гендерно рівними. До навчань залучають ще не депутаток та активних жінок. І з нами їздять наші прихильниці. От зі мною їздять дівчата, я вже два рази, три рази брала, які не відносяться до міської ради, до партії. Якщо вони не є прихильницею якоїсь партії, це дуже добре. Ми їх притягуємо, не спираючись, наприклад, на якусь ідеологію. В тому кабінеті Славучанина ми можемо таких жінок, які хочуть з нами, теж об'єднуватися, і вони можуть працювати з нами. Заради процвітання рідного міста. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.